Пожвавішали бойовики на Луганщині. Там під прицілом тримають села біля Попасної, зокрема Новозванівку і Богуславське. Стріляють із окупованого Первомайська. Учора у штабному журналі українські військові зафіксували 8 провокацій, сьогодні – 1. Розказав новинам на Першому пресофіцер Дмитро Горбунов. Вогонь був суто провокаційним, адже вибухи пролунали у 200 метрах перед бойовими позиціями наших службовців, тому у відповідь ми вогонь не відкривали. Найгарячішою точкою на Луганському напрямку залишається саме Попаснянський район. На цьому тижні 2 рази було по 7-8 разів відповідно. Сьогодні ж день проходить більш-менш спокійно.